Сьогодні нас зібрала подія, яка є визначеною не тільки для міста Житомир, але й для усієї України. Адже саме сьогодні відбудеться відкриття першого в Україні пам'ятника видатному поету, політичному діячу, археологу, почесному громадянину міста Житомир, людині, яка є героєм і символом української нації, Олегу Ольжичу. Олег Ольжич – це людина, яка близька мені по духу своїми пронаціоналістичними поглядами і своїми вчинками. Саме сьогодні ми відкриваємо цей пам'ятник, який, я думаю, вже багато років активісти наші, які, скажімо, дуже активні, і депутати обласної ради, дуже багато обговорювали відкриття цього пам'ятнику, вибирали ескізи, довго йшли різні дебати. І слава Богу, що сьогодні ми маємо таку можливість саме відкрити цей пам'ятник. Олег Ольжич – наш земляк. Він народився в місті Житомирі. І дійсно є справедливо, що саме сьогодні перший в Україні пам'ятник відомому націоналісту ми відкриваємо в місті Житомирі. Ми маємо знати наших українських митців, маємо пам'ятати, шанувати і наслідувати їх. І тоді ми будемо справжніми українцями. Слава Україні! Героям слава!